Число людей, яких правоохоронні органи Росії підозрюють у вбивстві Бориса Німцова, зростає. Ще у суботу їх було двоє, сьогодні ж повідомляється вже про 5 затриманих. А окремі ЗМІ із посиланням на власні джерела заявляють взагалі про 7. Усі кавказької національності і начебто хотіли смерті Німцову через його висловлювання про мусульман та іслам загалом. Також є повідомлення, що один із затриманих зізнався у злочині, а ще один підозрюваний підірвав себе гранатою. Російські правоохоронці заявляють, що затримали одразу 5 чоловіків, які можуть бути причетними до вбивства Бориса Німцова. Першими були Заур Дадаєв та Анзор Губашев. Один раніше служив у батальйоні «Північ» МВС Чеченської Республіки. Другий працював охоронцем у підмосковному гіпермаркеті. Я хочу проінформувати вас про те, що в результаті проведеної роботи сьогодні задержані 2 підозрюваних в завершенні даного преступления. Это некто Губашев Анзор и Дадаев Заур, о чем проинформировал глава государства. На сегодняшний момент продолжаются оперативные и необходимые следственные мероприятия. Саме Дадаєв, за версією слідства, стріляв у Німцова. Чоловік нібито зізнався у злочині і заявив, що вбив політика через його висловлювання про мусульман. Также тщательно отрабатывается и версия о том, что убийство могло быть связано с исламско-экстремистским следом. Дело в том, что у следствия есть сведения о том, что Немцов получал угрозы в связи с его позицией относительно расстрела редакции журнала «Шарлі Ебдо» в Париже. Пізніше у Москві заявили про ще 3 затриманих – Тамерлана Ескерханова, Хамзата Бахаєва і Шагіта Губашева, брата раніше арештованого Анзора. Усі наразі мають статус підозрюваних. Ще один – Беслан Шаванов – підірвав себе гранатою під час спроби затримання у Грозному. Оперативники провели обшук у підмосковному будинку, де жили брати Анзор та Шадід Губашеві. Там виявили коробки з-під мобільних телефонів. Також обшуки провели і у їхніх родичів. Проводился обыск полностью, все перевернули в доме, все посмотрели везде. Пока не объясняли, что к чему, потом начали расспрашивать все про мальчиков, про Губашева, Анзора. А Анзор здесь находился, да? Нет, его не было. Он приехал к нам в гости, но приехал, но его здесь не было. Потом мы узнали, позавчера это было, мы узнали, что его забрали с станицы Вознесеновка. Лично все 3 ребят, родственники, очень хорошие ребята. Анзор вообще и Шадид тоже, вот мать воспитывала без отца, вот так вот сама. Вот так. В школе учились очень хорошо. Вообще сказать за них, вот за этих, за Ура, вот нічого, я не знаю. По гарячому відбулися судові засідання, на яких обирали міру запобіжного заходу для усіх 5 підозрюваних. Заура Дадаєва та Анзора Губашева суд арештував до 28 квітня, решту 3 – до 7 та 8 травня. Сьогодні ж з'явилася інформація про затримання у Чечні ще 2 чоловіків, причому один із них нібито родич чеченського високопосадовця із силових структур. Обоє підтримували зв'язок із Дадаєвим та Шавановим. Їхня процесуальна роль у справі поки не визначена. Тим часом українська супутниця Німцова Анна Дурицька написала заяву до міліції про погрози на її адресу. Генеральна прокуратура доручила захистити дівчину. Де вона наразі невідомо, її батьки живуть у Білій Церкві, це Київська область. Мені він подобався і як людина, і його відношення до неї. Нічого поганого про нього сказати не можу. Чисто велика любов моєї дитини, яка в молодому віці закохалася, і вона вважала, що це кохання всього її життя.